Нові тарифи. У Дніпрі дорожчає проїзд у громадському транспорті. Донедавна перевізники тільки анонсували підвищення. Наразі у міськраді озвучили остаточні дату та вартість. Із 26 червня за проїзд в автобусах на більшості маршрутах дніпряни платитимуть на 2 гривні більше – десятку. Зросте вартість проїзду і в електротранспорті до 8 гривень. Квиток за новою ціною у трамваї, тролейбусі чи метро можна буде придбати із 3 липня. Відповідне рішення ухвалив виконком міськради. Чи виправдане подорожчання проїзду у Дніпрі, дізнавалися журналісти відкритого. Люди бідкаються. Пані Тетяна, хоча й на пенсії, громадським транспортом користується щодня, їздить на роботу. Каже, подорожчання вартості проїзду вдарить по гаманцю. Працюю ще. На тролейбусі так безплатно вдається їхати, а якщо маршрутка, то плачу. Наверное, буду розраховуватися вдома сидіти, буде вигідніше. Обурюються й інші пасажири. А у мене пенсія 2700. Тобто, це не маразм, коли пенсія ніже прожиточного мінімуму. Так що повишати тут нічого. Нам це не подобається. Що можемо? Від нас це не залежить. Водії теж бідкаються. Григорій, водій зі стажем у чверть століття, каже, його зарплатня від росту цін на проїзд навряд чи зміниться. Тоді ж воно хоч окупалось хоч трошки, тоді і топливо було набагато дешевше і запчасти. А зараз ну, не паркам не вигідно, нікому не вигідно, і нам не вигідно. Тож ж робимо, як кажуть, за копійки. Чиновники звітують, востаннє ціна на громадський транспорт у Дніпрі змінювалась 1,5 роки тому. Водій Олег згадує, як люди реагували на підвищення тоді. Ну, да, люди возмущаються, ну, я не знаю, воно все на свої місця встає, як говориться. Ну, посмотрим, що буде. Поки люди бідкаються, влада розводить руками. Причини для чергового росту цін на проїзд традиційні. Підвищення мінімальної заробітної плати, так відповідно налогове навантаження, збільшення вартості запасних частин дуже сильно. У нас зараз багато автобусів, які працюють на газу, да, тобто збільшення. Значно відбулося збільшення вартості газу. Відтак, вже від завтра, 26 червня, на більшості автобусних маршрутів проїзд коштуватиме 10 гривень. У маршрутках, які курсують до Таромського, 12 гривень, а на маршрутах з невеликою дистанцією – 9 та 8 гривень. З 3 липня разом із ціною на електротранспорт підскочить і вартість проїзних. Підвищиться вартість і проїзних квитків, але також з 3 липня місячний проїзний буде вартувати 340 гривень на один тип транспорту, 500 гривень на два види транспорту – трамвай, тролейбус, тролейбус, метрополітен або трамвай, метрополітен, та на усі види транспорту – 750 гривень на один місяць. Однак найближчий тиждень проїзні можна придбати ще за чинною ціною. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».